Ще два дні. Кажуть про ваш якийсь будинок під Києвом. Ви маєте якесь майно під Києвом, можете щось про це розповісти? Маю. Будь ласка. Маю. Що вам розповісти? Коли ви купили будинок, скільки коштує? Ви знаєте, будь ласка, я маю будинок, я маю квартиру, я маю машину. Що тут такого? Я нормальна, звичайна людина, яка живе в 21 столітті. У мене була до цього нормальна робота, я заробляв нормальні гроші, міг собі купити машину, міг собі купити будинок. Що тут такого цікавого? Поясніть мені, будь ласка. Цікаво, за робота була така. Це теж не я. Працював консалтингом. Де можна ознайомитися публічно з вашою декларацією? Запит на МВС. Запит на МВС. А чи патрульна служба поліції буде в соцмережах? До речі, телеканал ЗІК мені дали декларацію, щоб я її заповнив. Вони її у себе на сайті хотіли. Якщо ви з телеканалом ЗІК товаришуєте, я її заповню, можете у них її взяти туди. Це мають бачити усі користувачі, не тільки телеканалу Музику. Тобто це має на офіційному сайті мої обов'язки не входить розповсюдження моєї декларації. Обов'язки вашої прес-служби, значить? Теж не входить розповсюдження моєї декларації. Ми розуміємо, що якщо є якась зацікавленість, то така інформація. Всі запитання були по суті. Так, ще більше немає запитань. Колеги, які